Ну, перш за все, хочу сказати, дійсно матч перенесений з футбольним клубом Сумами на понеділок 18:00, тому що практично за 9 днів ми граємо 3 поєдинки. І для того, щоб трошки футболісти відновились, ми попросили Суми, і Суми дали добро, щоб матч провести в понеділок 18:00. Так що всіх запрошую на останній матч в цьому році. Надіюсь, що цей матч буде цікавим для глядача, і команда прикладе максимум зусиль для того, щоб перемогти. Добре. Причина результату, можливо, гри з буревісником пропущеної, яку зіграли на цьому тижні? З Буковиною, перепрошую. Ну, діло в тому, що цей матч мав бути відбутися, в принципі, 2 місяці тому, але були певні проблеми у Буковини. Наш клуб і губернатор Валентин Антонович Коп'ян тоді пішов на зустріч команді Буковина. От, матч був перенесений. От, і звичайно, що ми хотіли в цьому поєдинку перемогти, але, на превеликий жаль, так не стали, зіграли 0-0. Хоча, ще раз кажу, футболісти грали досить пристойно, було ряд хороших моментів, на превеликий жаль, ми їх не використали. Ну, я думаю, що, в принципі, якщо взяти от цей виїзний період часу, що ми провели Миколаїв і Чернівці, за тиждень 2 поєдинки, взяли 4 очки. Це, думаю, для команди дуже хороший позитивний результат. І команда потрапила в десятку кращих, сьогодні на 9-му місці. І при хорошому результаті цього року з футбольним клубом «Сума» команда може закріпитись в середині турнірної таблиці. Можете дати певну оцінку сезону своїм гравцям, як йшли справи у команди? Ну, зараз ще важко давати таку оцінку. Чому? Тому що є ще один поєдинок. Після цього поєдинку ми сядемо і зробимо певні висновки. Ну, скажу так, що ми непогано почали чемпіонат. І єдине, що нас десь трошки, знаєте, от гложить і давить, це домашні поєдинки. Все-таки я вважаю, що ми їх провели не на такому належному рівні, як би нам хотілося. От, і футболісти це відчували. І останні матчі вони все-таки молодці, зібрались, проявили характер, набрали ті очки, які ми, в принципі, планували. От, і надіємося, що цей рік закінчиться для нас позитивно. Команда буде в середині турнірної таблиці. І я думаю, ту задачу, яку перед нами ставить керівництво клубу, воно буде виконано. І особливо, я кажу, подякую ще нашому губернатору, тому що, ви знаєте, знімаються команди, мають певні фінансові проблеми, завжди якісь труднощі. Валентин Антонович часто зустрічається зі мною, практично на тиждень 3-4 рази, кажу, ми ведемо мову про футбол, ми ведемо мову про, як команда повинна функціонувати, ми ведемо мову про нашу таку перспективу в слідущому році. От, і мене радує, що в нього хороший настрій, і він думає тільки про хороше майбутнє футбольного клубу «Нева». Що робити у міжсезоні, ще не думали? Ну, звичайно, закінчиться сезон, футболісти підуть у відпустку. От, і після свята, як зазвичай, команда буде збиратись. От, і, звичайно, будемо шукати нові кадри. Дехто залишить клуб, дехто залишиться в команді. От, я думаю, що зробимо певні висновки, поправимо ті помилки, які були допущені особисто мною під час цього першого кругу, я би так сказав, назвав його. От. Чому? Тому що я також, мабуть, допустив помилки в деяких футболістів, надіявся на них. Ну, відчувається, що деякі футболісти не тягнуть. Тому що друга ліга і перша ліга – це все-таки велика різниця. І зовсім по-іншому футболісти мислять, швидше з м'ячом працюють. Велике натхнення повинно бути. І саме головне для мене, що ці футболісти, які повинні виступати за футбольний клуб «Нева», вони повинні віддаватись повністю на футбольному полі. Оце для мене саме головне.